Всем доброго дня. Сегодня у нас такой ветер сильный, это похоже, что дождь будет. Долечка спряталась без рукавку мамину, тужурочку, и сидит с мамой. А у нас проблема, крышка поломалась на унитазе. Я купил крышку новую, и сейчас будем менять. Там такая крышка, как бы, а потом я покажу, та старая, но она неудобная вообще. А это хорошее. Надо будет поменять. Так вам? Кто ее знает? Не, то хорошее. Кто знает? Что провалилось. Не, не провалилось. Ты что хотела? Деревянную. Они все такие крышки пластики у мамы продают. А деревянник уже не продают. Да, где уже давно. Где ты бачила деревянник? Деревянник хіба на дворе в туалет ходить. Зараз деревянник кто тебе продает? Раньше, да, раньше помню, деревянные продавали. Вони крепкі, причем не те, що пластмасса. Сейчас мама уже деревянных, все, вже забудь за дерево. Сейчас только з пластика, вже з деревянних немає. Ну я тобі кажу, пішов дощик, манесенький, такий крупний. На дворі вітрюга, ну а на дворі тепло. На дворі тепло, тепло. А то що вітер. Тепло. Що це мук мене розходиться, як сяду? О! Вже все, вже. Я другу вже тужурку не куплю. Скільки можна тобі вже цих тужурок купляти? Я вже дивлюся, це якесь що більше, а в мене тут таке. Ну там матеріал другий. У тебе матеріал другий, у тебе і мех другий. У тебе зовсім по-другому. Твоя дорожа стоїть. Тут оця? Ні, ця дорожа стоїть. Я маю, ця стоїть, що у тебе 750 гривень, а та стоїть 450. От що долька лежить, а твоя то дороже. Ту я купляв, це от я ж ті купляв Яремче. От кочка, то серед... У тебе, бач, тебе вдіваєш, у тебе мех не лізе, ну, бо не раз дінеш, воно біле, є мех, остається, да? Товстіше, сина. Ну, не знаю, мама. Товстіше. А чи ти мерзнеш на неї? Я такою дую, то воно продува. Ну, це ж тобі не куртка, мама. Це так вийшла во двор, в хаті в собі накинула. Світорок зверху, то тобі піде, мама. То я не дала Марійці. Я що зроблю? Сама захотіла. Будемо їхати, можна подарок купити сюди, або заїхати, ти купити. Завтра поїдемо. До тата поїдемо всі в місті. І Світлана з нами повинна поїхати. І мама поїде. Дай Боже погодку, то дай Боже здоров'я. Ну, ще, щоб ще бензин був. І треба бензина би був, щоб доїхала. У нього буде собачка, ми поїдемо. Віля, Віля собі сам угощається, заліз і сам угощається, сам шукає корму. Шарик знайшов. А, чайник як дитина мала. Упав на підлогу і ігрушка грається. Ні, шарика немає, шарики вони вже потріскали. Це Віля десь сам собі угощається, не може знайти. Думає, що там таке в торбі є десь. Десь, Боже, ти зараз в торбу заховайся, хлопець. Нема нічого там, нема нічого. Я ж нічого не купляв, я не їздив. Грунчики далеко заклали. Я тільки поїхав, хліба купив, буряка мамі купив, капусти на борщ. І кришку для унітаза купив. Да він не вірить, не вірить. Все равно ж треба щось паритися. Артист. А там ж немає нічого. Він шукає вкусняшки. Думав, що там вкусняшки є. Він завжди знаходив вкусняшки десь. Світлана, ти йому давала вкусняшки? Вільчику. Залез в сумку і в сумці роється сам. Хазяїн сам себе угощає. Ну а зараз у нього апетит появився. Аж перепугався. Що? Сумка убігає? Корм на коку, ми ж з'їли все. Залізли в голову, а то не для ковця. От дурень. Ти що робиш? Смотри, Свет. Світлана. Ти там что-то забыл? Ні, там нет нічого, там только корм. Кашурує, щось достане собі. Я там собі каляю. Сам себе роїться, йому що. Він коли-то туди, ти знаєш, що
покупали. А, но нету. Он знал, что они там лежали. Вот он запомнил, что там уже что-то было. Чайлик игрушка играется. Виля себе корм ищет. Вот нашу Вилю не расчетывал. Из зубы этой кухати. А, ты бы хотела, чтобы еще сумку таскал. В магазин его посылать. Дал сумку, этой Вильчик уже в магазин. Все, успокоишься? Нет. Не успокоится, пока что с ней найдет. Вот ты не достану. Да там нема ничего, там кроме корма нема ничего. Да я ты запах, я не учу. Да что-то учил, что он так сумку еще робит. Все прислуховывается, чи никто ничего не говорит. Чарлик думал, что такое, сумка уже до него. А ну помогай, Чарлик, Вильчику, не хочешь? Тебе никто не хочет помогать, Вильчику. Сумка посеред хоти. А, Чарлик уже нервуется, думал, что такое. Я кажу, сумка будет. Він зараз на середину витащить сумку, Свет. Одна долечка, спокойно, спить с мамой, ты все. А у Долі, як погода плоха, то вона все, вона буде спати, як котенок. Це таке чудо. А Чарлік мух ловить. Він на кон, мух ловить. Він муху побачив, муху ловить, десь як. Коня? Ні, муху ловить. Він мух ловить. Ну, а десь як муху ловить. Вільчик, ти все вже? Успокоївся? Та витягнув, що то він витягнув? Та нічого не витягнув. Та чого ж не? А, то ігрушка, що Чарлік грався, нічого він не витягнув. Все вже, сумку на середину витащив, то і все. І доволен. І хто в сумки рився, га? Ну, хто в сумки рився? Да, я, він успокоївся. Він поки свого не доб'ється, як не знайде щось, то й все. Треба йому Світлана щось дати. Він не успокоївся. Положи йому спеціально, ну, сумку йому спеціально положи, щоб він достав. А ну, положи йому там сумку. А ну. Опа, знайшов Вільчик. Все, успокоився, все, вот так. Вот це, скажи, Вільчик, мама кинула, о, і тікає вже до долі, все. Вот це вже спокійно, тепер Чарлік, очередь Чарліка, по очереди. А Чарліку що ти кинеш, і Чарлік риється, Світлана. А диви, як дивиться, що в мене там забирає, так? Да? Нема там біля, нема нічого, нема що лізти. Ух, я йому дав. Що він каже, в сумці моєї риби? Нема, нема, там кроме корма нема нічого. Все. Ох, крізь безсовісний, га? Пішов далі. А Світлана сьогодні борщик варить. Оладки зробила, так, Світланка? О, який запах по кухні. Звісно, що сковородка мала. Була б сковородка трохи більше, ні? Не, у меня просто йогурт остался, никто не ест. Я думаю, возьму его быстренько. Дома бы я сделала кекс с него. А ты уже борщ сварил? Да, борщик я уже сделал. Ждала буряка, когда ты принесешь. Наташа, я сделаю. Ехал по дороге, какой-то мужчина идет с сумкой, жалко мне стало, на ногу хромает, говорит, подвезите меня сюда до моста. Так уже думаю, подвезу его до моста, ну то что мне жалко. Только... До моста довез, еду назад. Соседка наша вышла и с ребенком идет в магазин. Я говорю, ну там уже садись. Она, не-не, я кажу, тут недалеко в аптеку. Я говорю, та седай уже. Подвезу, то что мне жалко. На горбу не везу. Конечно. Как бы сказать, здесь далеко, я согласен, да, так-то? Ну что, иду я, крышку поменяю на унитазе, так? Конечно. Надо то все сделать. А сегодня ж праздник. Какой? Ну, сегодня якось праздник. Праздник, праздник. Бо сегодня никто не в огородах, ничего не работает. Завтра, между прочим, Николая. Завтра? Завтра 22 числа Николая летнего. Ну, у нас Николай зимний. Ну,
ничего, прилетай тогда все равно. Ну, конечно. Так, Светлана подключила стиральную машинку. А вы видите, какая-то крышка. Ну, что это за крышка? Раз, и она ушла. Она, болтики есть, а он не закручивается. Видите, она такие пазы заходит. Вот, о, вот такую дырочку заходит. Но это не, крышка нехорошая. Закрываешь, она вылетает, скользит. Но не то. Вот эту крышку сейчас я поменяю. Намного лучше будет. Так, Ильчик, пришел мне помогать помощник. Сейчас будем крышку делать, так? Ильчик мне пришел помогать. Все, поменял крышку. Это будет новенькая. Открывается хорошо. А то так ездит, непонятно. Все. Будет закрываться, открываться хорошо, и все. Эту крышку старую оставлю. Не знаю, я не выбрасываю. А новенькая пускай стоит. Все, сделали.